одразу ж згадали слова Андрія Шевченка перед відповідальним матчем із Іспанією в 2020-му. Не треба смутити. Дуже токсична розмова уболівальників із гравцями «Динамо». Емоційно відійти від 0-3 проти «Лаціо» непросто. Тим більше, коли перед матчем президент клубу каже, що єдиний прийнятний результат – це перемога. Я вам щиро скажу, що, наскільки я розумію, що після гри з «Лаціо» був вкрай незадоволений президент «Динамо». Вкрай незадоволений тим, як зіграла команда і тим, скажімо так, тою вибраною стратегією, яка була вибрана на цю гру. І це було виголошено. Аби знизити рівень напруги від уболівальників і подарувати їм, собі і президенту щирі заслужені усмішки, необхідно обігрувати Гофенгайм. Ну ви так кажете, негативні якісь результати. Ну які там, 3-0 програли, але нема такої команди, що не буде програвати. Ми зробили висновки, у нас є завтра гра, щоб реабілітуватися. Подивимося, що завтра буде. Ми граємо на перемогу. Ми все для цього будемо робити. Ми чудово розуміємо, що нам взагалі завжди не просто грати з командами з Німеччини, а команда Хофенхайм в минулому сезоні виступала дуже добре. В цьому поки що не може десь знайти свою гру, але це ні в якому разі не говорить про слабкість цієї команди. Багато гравців, виконавців, які дійсно грають на дуже високому рівні, і загрозу можна з будь-якої ланки отримати. За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе. Динамо. Вони грають за класичною системою 4-3-3 і хочуть домінувати на полі. Коли володіють м'ячем, хочуть створювати моменти за допомогою конструктивного футболу. Захищаючись, вони високо пресингують. У нас є план, як чинити на них тиск. Ми також хочемо завдати шкоди супернику. Але справа не тільки в плані на гру, але й в реалізації на полі. Якщо ви нейтральний уболівальник і хочете подивитися веселий футбол, вмикайте матчі Гофенгайма. Вам таке точно сподобається. От, наприклад, останній матч чемпіонату проти Вердера. До 12-ї хвилини підопічні Пелегріно Матарацу вели 3-0 завдяки дублю Бюльтера і голу Гложика. Але далі червоне на 18-й і гра перевернулася. До перерви Вердер відігрався, а згодом забив четвертий переможний м'яч. Я би не брав до уваги результат матчу з Вердером, тому що ми знаємо, як перебували події на футбольному полі. І за перші 14 чи 15 хвилин команда забила 3 м'ячі, а вже після вилучення, яке відбулося на 18-й хвилині, Вердеру вдалося в першому таймі зрівняти рахунок, а в другому здобути залікове 3 пункти. Але Гофенгайм зіграв не один веселий, результативний матч цього сезону. Нічия 2-2 в основний та додатковий час кубкового матчу із Вюрцбургером. Перемога 3-2 у матчі першого туру із Гольштайном. Поразка від Айнтрахта 1-3, розгромні 1-4 від Байера і так далі. Як ви могли помітити, Гофенгайм багато пропускає. Загалом вже 18 м'ячів у всіх турнірах. Але це тягнеться ще з попереднього сезону. Минулого сезону в Бундеслізі вони пропустили 66 м'ячів, стільки, до речі, і забили. За цим показником Гофенгайм четвертий, більше тільки в Дармштата, Бохума і Борусії Менхенгладбах, які фінішували у нижній частині таблиці. Гофенгайм грає яскраво, що ілюструє і більш розширена статистика. Команда на другому місці за кількістю подач, п'ята за спробами дриблінгу, перша за кількістю фолів суперників. А ще відзначимо третє місце за жовтими картками. Їх у Гофенгайма 14. Лідер атак німців Андрей Крамарич. На рахунку досвідченого хорвата 15 забитих м'ячів минулого сезону в Бундеслізі і 4+1 за системою гол плюс пас в цьому сезоні. На матчі з Динамо він під питанням. Останні дві гри Крамарич пропускав через хворобу. Окрім нападника, не зіграють із киянами Бебу, Бекер, Кабак, Юрасик і Премель. Киянам не допоможуть Брагару і Себальйос. Такою була інформація до передматчевих прес-конференцій. Олександр Шовковський розповів про ще дві втрати у стані киян. Що стосується безпосередньо гравців, які готуються, у нас є певні проблеми. На жаль, залишилися
в Києві Максим Брахаро, який отримав дискваліфікацію за червону картку, отриману в матчі з Лаціо, і є невеликі ушкодження у Андрія Єрмоленка, Віталія Бояльського, які не дають можливість їм прийняти в цьому матчі, тому ми їх залишили в Києві, щоб вони відновлювалися і готувалися до наступних матчів. Всі інші гравці готуються в штатному режимі і готові завтра вийти на футбольне поле. Якщо говорити про виступ у першому турі Ліги Європи, то Гофенгайм був близьким до своєї чергової поразки в сезоні. В Бундеслізі їх вже 4 поспіль. Але сталася одна дуже ефектна історія. Німці на виїзді горіли 0-1, але на 89-й хвилині 18-річний Макс Мерштет забив фантастичний м'яч ударом Скорпіона і врятував нічию для своєї команди. Це ж Гофенгайм. Ефектний Гофенгайм. Але є сподівання, що саме Динамо зможе не тільки обіграти цю яскраву, нестабільну команду, а ще й довершити думку одного фаната німців. Найбільш залайканий коментар під передматчевою прес-конференцією. Сподіваюсь, це не остання гра Матараццо. Постав лайк, якщо віриш у сьогоднішній успіх української команди в матчі з німецьким Гофенгаймом. І не забувай про круті акції від наших партнерів компанії Favbet. Favbet – гра розкриває тебе. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Футбол Хаб і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.